Шановна пані президентко, шановні гості, дорогі українці і українки, дорогі словенські друзі. Хочу особисто сказати вам, як ми в Україні вдячні, що ви поряд з нами весь цей важкий рік. Ви одразу відчули, коли у світі з'являється агресор, коли він вбиває мирних людей, не можна стояти осторонь, бо несправедливість завжди стосується кожного. Ви добре знаєте, що таке спротив сильнішому нападнику із вашої історії. І ви стали поряд із нами у всіх наших викликах і у найголовнішому – порятунку людей. Словенія прихистила понад 8 тисяч українців і прийняла наших дітей-сиріт. Ви надіслали до України реанімобілі для порятунку новонароджених малят. Допомогли організувати навчання українських дітей та відкрити українські книжкові полички в бібліотеках Целья, Марібора і Любляни. Одними із перших від вас надійшла допомога для Бучі, міста-побратима вашого муніципалітету Кочев'я. Це тільки кілька прикладів. Кожен українець, який сьогодні тут, має свою теплу словенську історію. Як кожен словенець – свою історію допомоги. Це те, що залишиться не в промовах, а в серцях. Що можна зробити для України? Часто питають мене в інтерв'ю. Так ось, Словенія вже відповіла на це питання. Бути небайдужими. Ви саме такі. Це ваш внесок у перемогу справедливості і людяності, у нашу спільну перемогу. Дякую вам, друзі, від усієї України.